Ця історія записана за підтримки книжкового магазину «Книголенд». Ви б відрізали собі мізинець, щоб отримати $1 мільйон? Чи вбили б ви свого невірного чоловіка, щоб вийти заміж за чоловіка своєї мрії? Чи з'їли б ви собаче лайно, щоб виграти річний запас морозива? Саме з таких безглуздих запитань і складається гра «А ви б?», яка схожа на свою божевільну родичку настільну гру «Що б ви обрали?». Але на відміну від настільної гри, у «А ви б?» ставки реальні. Ставки високі, як життя або смерть, або навіть вищі. Я на власному гіркому досвіді переконався в цьому після того, що сталося з Сеті, моєю сестрою. Вона завжди була схильною до суперництва, навіть у ранньому дитинстві, але я не розумів наскільки, поки вона не вигадала гру «А ви б?». Нудними літніми вечорами ми грали вдома. Спочатку тільки Сеті, я, наша старша сестра Джулс та її друг Даррен. Це Даррен додав карти в гру. Відверто кажучи, він був ботаніком і любив настільні ігри, хоча неохоче погоджувався грати зі мною та Сеті. Вважав нас занадто малими й азартними. Гра в тому вигляді, в якому вона існує зараз, багато чому завдячує Даррену. Є кілька карток. Вони завжди роздаються по порядку. Спершу йде картка з дією, яка повинна бути зроблена. Далі картка, в якій зазначено предмет або людину. І остання картка з винагородою. Наприклад, «А ви б вбили свого сусіда по кімнаті, щоб вилікувати рак?». У більшості випадків випадкове витягування карток призводило до абсурдних комбінацій, які більше скидалися на марення божевільного, ніж на правду чи дію. Бали нараховувалися за здогадки інших гравців, погодитесь ви чи ні. Часто найвеселішим було те, як гравці починали виправдовувати свій вибір. Наприклад, звісно, їсти собаче лайно – це жахливо, але 2 хвилини гидоти варті цілого року смаколиків. Це була дурна, невинна забава. У тому, що гра перетворилась на щось жахливе, є моя вина. Навіть у той час я знав, що не повинен був робити так, як зробив, але я був розлючений на Сеті. Вона витягла запитання «Ти близнула таргана, щоб не йти до школи?» І, звісно, одразу ж погодилася. «Сеті завжди каже так», – не витримав я. «Це якась дурня, вона просто бреше, вона ніколи б такого не зробила». А ось і зробила б. Сеті, якій на той момент було близько 7 років, стисла кулаки. Вона щосили намагалася зберігати спокій, щоб грати зі старшими, і щоб її не вигнали. «Не вірю», – огризнувся я, втомившись від її брехні. Кілька хвилин ми так сперечалися, поки я врешті-решт не оголосив, що запроваджую нове правило. Правило виклику. Будь-хто може кинути виклик іншому гравцеві, і той повинен буде зробити те, на що погодився. Якщо виклик буде виконано, гравець, який прийняв його, отримає нагороду. Не йти до школи означало, що мені довелося б прикрити Сеті перед батьками, щоб вона могла прогуляти. Обличчя Сеті різко почервоніло. Вона явно не очікувала, що я придумаю таке правило. Я, жорстокий старший брат, щойно запропонував їй лизнути таргана. Визнаю, це було не дуже порядно. На її очах з'явилися сльози. Вона дивилася на мене з недовірою. Сеті завжди захоплювалася мною, обожнювала мене.
Я хотів би сказати, що в ту мить пошкодував про те, що змусив її зробити це, але тоді я лише зловтішався. Крихітка Сеті не хотіла програвати. Даррен пішов за тарганом. Їм з Джулс слід було краще наглядати за нами, але Даррен просто тішився від думки, що хтось може облизати таргана. Він витягнув мертвого таргана з однієї з пасток і поклав його перед нею на серветку. Нижня губа Сеті затремтіла. Її великі очі піднялися до моїх. Потім вона нахилилася вперед, примруживши очі, і висолопила язика. Його рожевий кінчик торкнувся таргана. Вона реально облизала його. Захоплено закричав Даррен, хапаючись за голову. Фу, Прокоментувала Джулс, а я вигукнув: «Огидно!» Але тепер я заборгував їй прогул школи. Вона гордовито загорнула дохлого таргана в серветку і жбурнула її у відро для сміття. Я виграла. Сказала Сеті. «Ага, а ще ти облизала таргана, а значить, лузер по життю», заперечив я. Я виграла! Відтоді діяло правило виклику. Але я повинен був зрозуміти, що це дурне і небезпечне правило не доведе до добра. Наступного разу, коли ми грали на першій картці, яку витягнула Сеті, було написано «вбити». Вона деякий час дивилася на неї. Даррен скривився, а ми з Джулс обмінялися стурбованими поглядами. Використання картки «вбити» було спірним, але іноді з ним складалися просто сміховинні комбінації. Наприклад, ти б убив свою дубку, щоб стати втраченим скарбом. Для дорослої людини це здається нісенітницею, але 10-річний я вважав подібне моторошно веселим. Хоча, повертаючись до цього слова, деякі комбінації могли виходити зовсім невдалими. Сеті продовжувала тягнути свого брата, сестру, щоб виграти цю гру. Вона мовчала, скрививши рот у усмішці і розглядаючи картки. скасовуємо. Наказала Джулс. Ми можемо просто зробити прогноз. Заметушився Даррен, а Сеті просто мовчки поклала перед собою картку з відповіддю сорочкою догори. Даррен, Джулс намагалася заперечити, але Даррен уже теж поклав свою картку. Ми з Джулс наслідували його приклад, а потім разом розкрили відповіді. Даррен і Джулс вважали, що ні. На моїй картці було написано так. Я знав свою божевільну сестру. На картці Сеті теж було так. «Так я і знав», – сказав я, спокійно дивлячись на неї. Вона безтурботно посміхнулася мені у відповідь. Та годі, це маячня. Даррен презирливо скривився, не бажаючи програвати. Джулс штовхнула його ліктем, але він проігнорував її недвозначний сигнал і прогарчав. Виклик. ні. Вигукнула Джулс. Ого, ні. Якого біса? Ні, жодного виклику. Що, усе за правилами? Огризнувся Даррен. Якщо вона вб'є Тобі, то виграє гру. Він подивився на Сеті і багатозначно додав. Я не зарахую виграш, якщо вона буде шахраювати або блефуватиме. Досить. Сказала Джулс. Моя молодша сестра зібрала картки, розкладені на столі, відклала в бік картки з відповідями «так» і «ні» і розгладила спідницю. Цього разу вона не почервоніла, не заплакала і не зніяковіла. Вона піднялася, повернулася до Даррена і сказала: Ну який же ти дурник. Хіба ти не знаєш, що це лише гра? Давай, Тобі, ходімо. У мене щось стиснулося в животі, коли пальці сестри переплелися з моїми. Несподіване полегшення розлилося у грудях, коли стало зрозуміло, що, незважаючи на азартність, Сеті здатна зрозуміти, коли все заходить надто далеко. Раптово її рука обхопила мою шию, намагаючись задушити. Я вдарив її по передпліччю. Її чіпкі пальці кинджалами вчепилися в мою шкіру. Обличчя почервоніло. Горло моторошно стиснулось, а перед очима потемніло. А потім раптом усе закінчилося. Даррен і Джулс відтягнули Сеті назад, яка голосно кричала: «Відпустіть мене! Відпустіть!» Сеті,
Припини! наказала Джулс. Сеті не замовкала ні на мить, доки вони тягли її до спальні. Господи, та вона божевільна. Бурмотів Даррен. Джулс оголосила, що більше жодних ігор не буде. Якщо я вб'ю Тобі сьогодні ввечері, я виграю! Хрипіла Сеті по той бік замкнених дверей. Я виграю! Скажіть, що я виграю! Ніхто не виграє, Сеті. Джулс не витримала. Не можу повірити, що мені доводиться це говорити. Я все розповів мамі і татові. Чому ти така божевільна, Господи? Гра закінчилася, ти мене розумієш? Все скінчено, переможців немає. І ми більше ніколи не будемо грати в цю кляту гру. Ми забули гру на довгі роки. Сеті, звісно ж, знайшла для себе інші розваги, менш небезпечні. Їй щастило в іграх, і вона заробила справжні статки в казино, лотереях, карткових турнірах, інвестуванні. За її словами, біржа сама по собі була квінтесенцією азарту. Звісно ж, до всього цього вона підходила з повною віддачею і майже неперевершеною майстерністю. Хоча інколи і потерпала від неочікуваних втрат, прямого наслідку величезних ризиків. Вона знала всі прийоми цього ремесла, трюки з тасуванням, зважування гральних кісток, підрахунок карт і мала спритні руки. Всупереч думці, яка могла у вас скластися, Сеті була хорошою сестрою. Більшу частину часу саме Сеті дбала про наших батьків. Стежила за тим, щоб їхні рахунки було сплачено, газон підстрижено, а у будинку завжди панував порядок. Вона часто встигала переробити всі домашні справи, приготувати їжу та прибрати, перш ніж зробити макіяж і піти ввечері в казино або випити з діловими партнерами. Вона ніколи не вчилася в коледжі, обравши турботу про батьків, але з іншого боку, коледж їй був не потрібен. Дідусь і бабуся залишили нам чималу суму в спадок, а Сеті акуратно примножила її, керуючи інвестиціями для всієї родини. Вона робила це з повною прозорістю і чесністю, і хоча іноді сильно ризикувала, але тільки своїми грошима, ніколи з нашими. Для неї було важливо вкладати гроші відповідно до нашої готовності прийняти ризик. І все ж. Коли я навчався в коледжі, а Сеті закінчувала середню школу, вона відродила гру АВИБ. І цього разу поруч не було нікого, хто міг би її приструнити. Я дізнався про це від одного хлопця з її школи. Він розповів, що Сеті почала грати з групою старшокласників. Я спробував відмахнутися від цього. Ну, що з того? Ми всі виросли, нехай грає у що хоче. Вона ж не збожеволіє, правильно? Тільки пізніше я дізнався, що вона знову змінила правила. Одного разу вона і кілька інших старшокласників вирішили, що абсурдні рандомні фрази вже не такі цікаві, як у дитинстві. І що гравці тепер повинні тягнути картки доти, доки не складеться речення, яке, на думку більшості, матиме сенс. Звичайно, навіть тоді більшість речень все одно не мали сенсу, але були й інші. Наприклад, ти з'їв би жука, щоб отримати виграшний лотерейний квиток. Реалістична комбінація, до того ж цілком здійсненна. Коли один із друзів Сеті витягнув її, він сказав, що безумовно це зробить. Сеті кинула виклик. Хлопець з'їв кілька комах, а моя сестра купувала лотерейні квитки, поки не попався виграшний. Звісно, він майже нічого не виграв, у підсумку $3, якщо я правильно пам'ятаю. Але картки ж нічого про це не говорили. Ось так все й почалося. Сеті стала свого роду гарантом цієї гри, а потім у неї з'явилися гроші. Спадщина стала гарною підмогою, та й сама вона назбирала чималу суму на ставках і якихось мутних справах. Я так і не дізнався, чим ще вона займалась, але гадаю, що щось із цього цілком могло бути нелегальним. Вона тепер могла дозволити собі додати в гру перчинки. Тому, коли випала комбінація «ти б розійшлася з хлопцем, щоб отримати новий айфон», Сеті кинула виклик.
І коли її подруга виконала цю умову, пообіцяла, що подарує їй новий телефон. Це був прецедент. Ризикований і шкідливий для здоров'я, але я думаю, не більше, ніж будь-який інший вид азартних ігор, поки не стало ще гірше. Кілька років по тому до Сеті прийшли друзі. Я відмовився приєднатися. Ще в дитинстві заприсягся ніколи не грати в цю гру. Якщо я опинявся поруч, у Сеті начебто з подвоєною силою розпалювався дух суперництва. Тож я тримався осторонь від усіх і спостерігав за тим, що відбувається з іншого кінця вітальні. Її друзі веселилися, сміялися і випивали. Кілька з них курили, але це, безумовно, була не моя справа. Комбінації, які вони витягували, здебільшого були абсурдними. Ти б поцілував місіс Віттінджер, щоб урятувати новонароджених кошенят. Пролунав колективний стогін. Місіс Віттінджер була директором старшої школи Сеті. Щоб ви розуміли, у грі «Поцілунок, одружуйся, убий» її завжди обирали для варіанту «вбити». За столом розгорілася суперечка, чи справді загинуть кошенята, якщо гравець скаже ні. Чи не надто високою є ціна, лише потреба поцілувати мерзенну директорку. Сеті задумалася над питанням на хвилину, переплела пальці і сказала, що оскільки кошенят витягли з колоди нагорода, а не ризик, гра не наражатиме тварин на небезпеку. Коротше кажучи, Скотте, якщо поцілуєш її, зробиш добру справу. Якщо ні, нічого поганого не станеться. Сказала вона. Ну так, але якщо я не поцілую її, то десь можуть загинути кошенята, тож... Думаю, мені доведеться поцілувати Віттінджер. Скотт усміхнувся, почувши у відповідь дружній свист гравців. Виклик! Сеті відреагувала майже автоматично. Скотт справді прийшов до старшої школи з вигаданою справою і поцілував директорку в щоку. Вона була здивована такою раптовою любов'ю з боку колишнього проблемного учня, але і вельми зворушена. А Сеті стримала своє слово та нагородила Скотта. Вона знайшла десь виводок кошенят і дала їм притулок. Коти досі живуть у домі наших батьків під опікою. Але я розповідаю вам про цю гру не з цієї причини. Річ у тім, що незабаром після виграшу Скотта інша наша подруга Розалінда витягнула комбінацію, що викликала справжній ажіотаж. Ви б відрізали собі палець, щоб виграти $1 мільйон. Після секундного потрясіння кімната наповнилася збудженим шепотом. Усі присутні на тій вечірці знали, що якщо завдання буде виконано, Сеті потенційно може розлучитися з $1 мільйон. У ті роки вона якраз занурилася в інвестування і цілком мала фінансові можливості забезпечити виклик. Вона і раніше вже видавала дорогі нагороди, але ця сума – це була виняткова подія. Найбільше, що вона коли-небудь дарувала, це оплачену поїздку на Багами. Я б точно це зробив. Сказав Скотт. Ні за що. Відгукнувся хтось із присутніх. Я б ні за що таки не пішла. Пролунав голос із натовпу. Сеті слухала це спокійно, відкинувшись на спинку крісла з блиском в очах і лінивою посмішкою на обличчі. Очевидно так. Відгукнувся Скотт. Ну хто просто так візьме і віддасть $1 мільйон? І справді, Сеті могла б. це ж гіпотетично, правильно? Розалінда поставила свою картку на стіл. А, до біса. Граємо. Робіть прогноз. Проголосували всі. Половина за варіант «так», інша за «ні». Розалінда перевернула свою картку. «Так». Всі синхронно повернулися до Сеті. Вона спокійно піднялася, підійшла до бару, налила склянку міцного алкоголю собі, потім ще склянку Розалінді. Потім пішла на кухню і відчинила шухляду столу. Моє серце почало битися швидше. Сеті витягла щось із шухляди і пішла до плити. У її пальцях поблискував метал. Вона простерилізувала ніж над газовою комфоркою, поклала його на тацю разом із напоями, бинтами та аптечкою і принесла його Розалінді. Очі дівчини стали круглими, як блюдця. Чорт. Прошепотів Скотт, не в змозі повірити в побачене.
Тиша, що висіла у повітрі, стала майже відчутною. Я затамував подих. Ні, не роби цього. Що можна було зробити? Зателефонувати в поліцію? Досі не можу відповісти собі на це запитання. Ніхто не змушував Розалінду що-небудь робити. І все ж. Сеті відкинулася на спинку м'якого крісла, ліниво збовтуючи бурбон у келиху. Вона з усмішкою подивилася Розалінді в очі і прошепотіла: «Виклик». Усі заклякли. І тоді Розалінда взяла ніж. Я, мабуть, позбавлю вас опису наслідків того виклику. Картки АВИБ недвозначно говорили, що потрібно відрізати собі палець, але ж не забороняли пришити його назад. Скотт поклав палець Розалінди в пакет із льодом відразу ж після того, як вона його відрізала під крики інших гравців. Хтось говорив, що Сеті збожеволіла, хтось, що це зайшло занадто далеко. Друзі Розалінди відвезли її разом із пальцем до лікарні, де його пришили назад. А потім на її банківський рахунок було переведено $1 мільйон. Чи потрібно говорити, що це заспокоїло розлючених людей? А потім про цей випадок поповзли чутки. І інші люди почали просити Сеті провести гру. Тоді я категорично заборонив грати в це божевілля вдома. Сказав, що рідна домівка не кубло, що я не бажаю, щоб під їхнім дахом відбувалися вбивства, відрізалися кінцівки або що там ще придумає хворий розум Сеті. Вона погодилася перенести гру в інше місце. Я намагався не лізти в її справи, але іноді чутки просочувалися. Від батьків Джулс або від спільних знайомих. І складалося відчуття, що ставки неухильно зростають. Але я досі не сприймав це досить серйозно. Досі намагався не втручатися, поки не померла перша людина. До ковіду ігри були пов'язані з фізичним ризиком, навіть із нанесенням каліцтв, але ніколи не призводили до смерті. Я не був присутній під час тієї гри і тільки пізніше дізнався, що комбінація, яка випала, була: ти б погодився, щоб тебе переслідував жахливий привид, щоб врятувати свою дитину. Цю гру проводили в Zoom у розпал пандемії серед кількох гравців, які отримали шанс приєднатися через лотерею. Ігри Сеті мали великий попит. Як з'ясувалося, старшу доньку одного з гравців було під'єднано до апарата штучної вентиляції легенів. Можна було подумати, що будь-яка комбінація за участю привида за своєю суттю недійсна. Зрештою, Сеті не може впливати на надприродне, але з незрозумілої причини гравці погодилися прийняти це як дійсну комбінацію. І відданий батько зіграв так. «Усе заради моїх дітей», – сказав він. Пізніше я переглянув запис Zoom, і після того, як батько показав свою карту «так», очі Сеті засмикалися протягом кількох секунд, так, ніби вона була в трансі. Або слухала щось, чого ніхто не міг почути. Потім її очі розплющилися, і вона вигукнула «Виклик!». Кілька днів по тому донька того хлопця одужала. Але тільки коли донька написала мені повідомлення, благаючи втрутитися, я зрозумів, наскільки божевільною стала ця бісова гра. Мені відчинив чоловік у халаті. Складно було не помітити, наскільки він виснажений. На обличчі тижнева щетина, очі червоні від сліз і недосипання. Не кажучи жодного слова, він впустив мене у свій дім і, човгаючи, відійшов у бік, відкриваючи вид на передпокій. Усі стіни були поцятковані чорними плямами від вогню. Без будь-якого очевидного малюнка, просто плями, розсипані тут і там по шпалерах. Помітивши мій інтерес, чоловік вказав на стопку фото у рамках, звалену на дивані. Раніше вони явно висіли на стіні, але тепер на кожному фото зображення чоловіка було випалено. Решта членів родини залишилися недоторканими.
Ось чому підгоріли шпалери. Я помітив опік у формі відбитка долоні на його руці. Поки батько сімейства втомлено пропонував мені чай, я взяв у руки одне з фото. Задня сторона і частина скла виявилися покрученими, настільки сильним був жар. Це хтось просто підпалив чи відбувається щось іще? У вогні, Прошепотів чоловік, помішуючи чай. крики і стукіт ночами, відбитки долонь, сни і це. Він висунув шухляду столу, сповнену дитячих малюнків, зроблених його донькою, її братами та сестрами, які зберігалися ще відтоді, як вони були зовсім маленькими. На всіх малюнках батько був замальований, а за його спиною виднілась темна фігура, що тримала руки на його плечах. Вона нагадувала тінь. Вона, очевидно, найняла когось, щоб той прийшов і зробив усе це, припустив я. Вас, напевно, мучать кошмари через стрес. Я б ні за що не повірив, що Сеті здатна викликати привида. Але був абсолютно впевнений, що вона мала у своєму розпорядженні ресурси, щоб змусити чоловіка повірити в те, що це так і є. Найбільше мене здивували зіпсовані дитячі малюнки. Як вона визначила, якою саме фігурою на дитячих каракулях був він? Я запропонував залишитися на ніч, щоб зустрітися з тими, кого найняла Сеті, і вигнати їх. І пообіцяв, що вранці зв'яжуся з сестрою і покладу край цьому так званому переслідуванню. Здається, чоловіка трохи підбадьорили мої слова, що всі ці моторошні ефекти були явно інсценовані, але він попросив мене не втручатися. Він побоювався, що якщо не продовжуватиме гру, його донька знову захворіє. Я намагався запевнити його, що Сеті не має такої влади і не може спровокувати рецидив, але він наполягав, щоб я не втручався. Проте я все одно вирішив поговорити з Сеті. Однак вона була за кордоном. Чоловік наклав на себе руки до того, як вона повернулася. Повісився на сходах, залишивши свою улюблену доньку, її братів і сестер у жалобі. Я чекав сестру в будинку наших батьків у ніч повернення. Вона ледве встигла зійти з літака за півгодини до того, але, незважаючи на виснажливий переліт, увірвалася в парадні двері в блискучому костюмі, немов щойно з Вегаса. Побачивши мене, вона широко розкинула руки для обіймів. «Як ти могла?» – закричав я. Сеті опустила руки, але не перестала посміхатися. Тобі, Люба, я нічого не робила. Щоб тебе не засмутило, це все карти. «Привид, Сеті!» Жахливий привид. – поправила вона. «Який, бляха, привид!» – заревів я, трясучись від люті. «Єдине, що тут є жахливим, це ти! Ти довела людину до самогубства! Це ти і зробила! Саме ти створюєш ризики і роздаєш нагороди! Визнай це! Ти оплатила доньці особливе лікування! Ти не могла нічого гарантувати, але дуже постаралася, щоб вона одужала, хіба ні? А коли їй стало краще, ти змусила бідного батька страждати! Він же прийняв виклик!» Вона підібгала губи, помовчала трохи, а потім нарешті запитала. А що, якби й так? «Що, якби й так?» Я не вірив своїм вухам. «Сеті, ти довела людину до самогубства!» Ти це вже говорив. Здавалось, їй стає нудно. І що? Я налякала його. Він вирішив накласти на себе руки. «Дурниці! Ти вбила його! Ти! Це все одно, що дати йому мотузку і вибити з-під ніг стілець!» О, він вибрав повішення? «Сеті!» Я зробив паузу і додав тихо й серйозно. «Ти повинна це припинити». Вона помовчала, нахиливши голову так, що очі сховалися за полями капелюха, а потім її червоні губи скривились, і вона випалила. Змусь мене. «Що?» Змусь мене зупинитися. Повторила вона і ліниво опустилася на стілець біля кавового столика, жестом пропонуючи мені зробити те саме. Я з жахом дивився на те, як вона витягує колоду карт.
Одна гра. наполягала Сеті. Дуель. Ти виграєш, я зупиняюся і більше ніколи не граю. Твоє бажання здійсниться? Ні. Тобі. Люди платять величезні гроші за шанс пограти зі мною. Ти не уявляєш, як тобі пощастило. Крім того, це єдиний спосіб змусити мене зупинитися. Вона знову кивнула на стілець. Я втупився на неї, стиснувши кулаки. Чому? Тому що, любий Тобі, ти улюбленець матусі і батька, і взагалі всіх на світі. Ідеал, не здатний зробити в цьому житті хоч щось не так. Тому що ми не закінчили гру. Пам'ятаєш тоді, коли ми були ще дітьми? Коли ми почали, але все зайшло занадто далеко. Ми не змогли закінчити гру. Тож закінчи її разом зі мною, Тобі. Золота дитина. Той, кого мама і батько завжди любили більше за всіх. Вони тебе також люблять. Люблять, як алкоголік любить пляшку. Я просто ніби жахлива залежність, якої вони потай мріють позбутися. І це правда, я жахлива. Але ідеальний, добрий Тобі виграй у мене, і все буде скінчено. Її брови злетіли вгору. Неохоче, з наростаючим відчуттям жаху в животі, я сів навпроти неї, спробував навести ще один останній аргумент. Нас занадто мало, гравців. Я не дозволю нікому втрутитися. Нам не потрібні інші гравці. Це дуель. Буде кілька додаткових правил. Наприклад, перехоплення виклику з подвоєнням. Наприклад, якщо мені випаде комбінація, ти б убив кошеня, я погоджуся, а ти перехопиш. То мені доведеться вбити двох. Чудовий приклад. До речі, як поживають твої кішки? Чудово. Їм справді щастить. Жодного разу не попалися в колоді з ризиками. Сеті обдарувала мене пустотливою посмішкою. Одна з кішок підійшла і потерлася об її ногу, не підозрюючи про небезпеку, яка їй загрожуватиме, якщо Сеті витягне картку «Домашня тварина». Сеті пояснила правила дуелі, поки тасувала карти. По суті, все було стандартно, але відповіді оцінювалися по-іншому. 1 бал за так, 1 бал за правильний прогноз. 0 балів за ні, 0 балів за неправильний прогноз. 10 балів за виконане завдання. Якщо завдання не виконується, це автоматичний програш. Якщо у кількох завдань виявиться однакова нагорода, її отримає останній, хто виконав виклик. Гра триває, поки кожен гравець не збере по 10 дійсних комбінацій. Те, що за відповіді так нараховуються бали, автоматично схиляє хід гри на твою користь, зауважив я. На користь сміливішого гравця – так. Але в тебе досі є можливість виграти. Я насупився. Сеті запропонувала мені почати першим. Ти б танцював з гниючими людськими нутрощами, щоб отримати відпустку своєї мрії. Скромний за нинішніми стандартами виклик. Я потягнувся за картою «Ні», але потім згадав, що за це не отримаю балів. Звісно, якщо відповісти так, Сеті може десь роздобути інвентар. І я навіть знати не хочу, чи справді нутрощі будуть людськими. Я зітхнув і виклав «так». Сеті теж посунула карту вперед. Ми разом їх перевернули. Обидві відповіді «так». 1 очко на мою користь, 1 на користь Сеті за правильний прогноз. Я чекав неминучого виклику, але вона тільки посміхнулася. Ти не збираєшся кидати виклик? Ні. Ти, очевидно, зробиш це і отримаєш 10 балів. Ще й бонусом поїдеш у відпустку мрії. Я прибережу гроші для цікавіших нагород. Настала черга Сеті. Вона повільно перевернула картки. Ти б полетів у смердючі нігті, щоб отримати своє ім'я на Марсі. Недійсна комбінація. Сеті знову протягнула карти. Ти б голосно заспівала президенту, щоб урятувати мир у всьому світі. І знову мимо. Сеті тягнула безглузді комбінації ще тричі, перш ніж вийшло. Ти б поцілувала миску з проносом, щоб отримати річний запас морозива.
Фу, мимоволі вигукнув я. Яка ж дурна гра. Сеті з посмішкою підштовхнула карту вперед. Я закотив очі і зробив те саме. Ми обидва перевернули карти. Так. Ну, звісно, ти б це зробила, з огидою сказав я. Можеш кинути виклик. Щоб ти отримала 10 балів? І не думай. Так минуло ще пара раундів. У мене затремтіли руки, а потім пішли комбінації, які я не виконував би. І я обирав ні. Сеті ж завжди погоджувалася. Вона набирала очки і навіть не намагалася кинути мені виклик у ті рідкісні моменти, коли я на щось погоджувався. І ось, коли ми наближалися до 10-го раунду, завершального в цій партії, Сеті витягла комбінацію, від якої в мене перехопило подих. Ти б здерла з себе шкіру, щоб виграти цю гру. Сеті вже перемагала. Якби я не кинув їй виклик у той момент, вона б виграла. Якби я кинув виклик, а вона відмовилася, то програла б. Найрозумніше було б відмовитися виконувати завдання. Вона б нічим не ризикувала і так значно обігнала мене. Гра закінчилася б на наступному ходу. Усе, що їй потрібно було зробити, це пропустити 1 бал, розігравши карту «Ні». Грати так міг тільки повний ідіот, але Сеті ніколи не грала «Ні» у жодному з раундів. Чи зробила б вона це зараз? Сеті виклала карту, дивлячись прямо мені в очі, майже вибачаючись, посміхнулася і злегка знизала плечима. О, як же мене розлютила ця посмішка, її легкість, готовність кинути все в цю дурну, ідіотську, мерзенну гру. Коли вона вже була впевнена в перемозі, я розіграв свою карту. Ми перевернули їх. Так, мене охопила лють. Це було схоже на те, ніби ми знову були дітьми, і Сеті нахабно заявляла, що зробить щось обурливе, хоча ми всі знали, що насправді цього не буде. Наче я знову спіймав її на блефі, і слово зірвалося з моїх губ, перш ніж я встиг збагнути. Перш ніж зрозумів, що треба зупинитися просто тому, що вона не сміє наді мною знущатися, граючись так, начебто її життя нічого не значить. Виклик! Дивний вираз промайнув на обличчі Сеті. Співчуття, страх, занепокоєння, лють. На мить вона знову нагадала мені ту маленьку дівчинку. Маленьку дівчинку, яка обожнювала мене, яка просто хотіла бути сміливою, щоб справити на мене враження, доки я не дорікнув їй, що вона зайшла надто далеко. І щоразу вона змушувала себе прийняти мій виклик. Згадавши про це, я раптово пошкодував про свої дії. Повіки Сеті заплющилися на кілька секунд, тремчачи, ніби вона намагалася примиритися з тим, що щойно сталося. Потім, не кажучи ні слова, вона піднялася на ноги. Улітку батьки часто готували барбекю, інколи навіть смажили порося або обробляли оленину. Я з жахом подумав, чи є в них серед безлічі приладдя в цьому розкішно обставленому будинку ніж для зняття шкур. «Сеті, зачекай!» «Ні!» – вигукнув я, схопивши її за руку. «Я здаюся, чуєш? Я здаюся! Ти перемогла! Я знімаю свій виклик!» Що? Ти не можеш здатися! Так це не працює! «Ну що ж, а я тим не менш здаюся!» Я підхопив куртку і кинувся до дверей. Тобі! Ти погодився закінчити гру! «Так? Поцілуй мене взад!» Я побіг геть і зачинив двері. Зсередини пролунав крик. Високий, гучний, практично нелюдський. Боже, як же іноді мене лякає Сеті. Я поспішив геть, намагаючись викинути з голови цю жахливу, дурну гру. Намагаючись забути, якою ірраціональною може бути сестра. На мій телефон надходили повідомлення від Сеті. Ми не закінчили. Залишився 1 раунд. Тобі, 1 раунд. Вона продовжувала в тому ж дусі всю ніч. Я вимкнув телефон.
Вранці в мене було так багато повідомлень, що я просто заблокував її. Я приготувався до дзвінків від батьків, Джулс, спільних знайомих, до завалу на електронній пошті, кур'єрів біля дверей, нескінченних голосових повідомлень на робочий номер. У сеті була просто гігантська мережа знайомих, і я не сумнівався, що вона дістане мене, якщо захоче. Від її гніву не було порятунку, поки гра не закінчиться. І все ж тиша, жодного звуку. Саме ця повна відсутність новин від неї вибивала мене з колії найбільше. Я зателефонував нашим батькам, Джулс, друзям, але вони нічого не чули про Сеті. Не бажаючи їх хвилювати, я збрехав усім і сказав, що просто перевіряю, як у неї справи. З кожною годиною страх всередині мене стискався дедалі сильніше. Нарешті, через 3 дні після тієї гри в мої двері постукали. Я так довго перебував у підвішеному стані, що першим почуттям було полегшення. Нарешті ми покінчимо з цим. Я підійшов до дверей і запитав, хто там? Але відповіді не було. Заглянув у вічко, але воно виявилося закритим. Зітхнув. Сеті просто не може обійтися без цього. Я відчинив двері. Чорт! Слово завмерло в мене на губах. На порозі стояла фігура в ростовому костюмі. Вона нагадувала великоднього кролика. Величезні чорні очі, плюшеве хутро на щоках, як у бурундука, зуби, що стирчать, і рожева шкурка з пухнастим білим черевцем. Костюм був набагато простішим, ніж у косплеєрів, і скоріше нагадував аніматроніка або персонажа тематичного парку. Я завжди боявся цих тварюк з дитинства. Щось у їхніх костюмах моторошно відштовхувало і лякало. І коли кролик розкинув руки, мене охопило те саме почуття, що і в дитинстві. Я відступив назад і притримав двері, намагаючись не звертати уваги на тихий голос у голові, який невпинно запитував, що я побачу, якщо зніму голову костюма. Кролик увійшов перебільшено щасливою ходою, знову нагадавши мені аніматора парку. Що ж під цим чортовим костюмом? Він відсунув 2 стільці від мого обіднього столу і поплескав по одному з них, запрошуючи мене. Сеті? Кролик витягнув картку з кишені, що була захована десь у шерсті, і показав мені. Ще 1 раунд. Як мені зрозуміти, чи це ти? Зніми цей клятий костюм. Кролик заперечно похитав головою. Знову вказав на картку, поплескав по ній лапою і кивнув мені. Від його костюма злегка пахло міддю і, можливо, чимось іще. Потом, запахом тіла? Ні, набагато неприємніше. Схоже на запах дохлої миші, що гнила вже кілька днів, перш ніж я знайшов її у мишоловці. Я не міг перестати запитувати себе, що ж там під костюмом. Вона б цього не зробила, правда ж? Вона не могла цього зробити і вижити. Вона просто намагається вибити мене з колії, щоб змусити похвилюватися. Змусити думати, що вона зробила щось божевільне. Я заглянув у кролячі очі. Чорна сіточка. На мить промайнув слабкий блиск білків її очей. Слабкий відблиск людини, що дивиться на мене з костюма. Знову цей запах міді. І коли ми обидва сиділи за кавовим столиком, я побачив цього разу дуже чітко. Кров, що капала з костюма кролика. Ледь помітну цівку. Наскільки сильно вона поранена. Чи це все містифікація? Якби вона здерла з себе шкіру, кровотеча досі тривала б. Настільки сильно, щоб просочитися через щільний костюм?
Боже, Сеті, гаразд, я зіграю цей раунд. І якщо виграю, ти знімеш цей костюм і будеш під ним у повному порядку. Добре? Домовилися? З тобою все буде гаразд. Кролик видав стверджувальний звук. Це був голос Сеті, але звучав він неправильно. Придушено, наче голосові зв'язки було якимось чином пошкоджено. Кролик поліз у кишеню костюма і простягнув мені колоду з написом «Авиб». Моя черга. Тремтячими руками я перетасував карти. Рожеве хутро кролика місцями потемніло. Але цього не може бути. Цього ніяк не може бути. Я проковтнув клубок, що підступив до горла, і витягнув карти. Тиб. Руки почали тремтіти. Змусив зникнути себе, щоб виграти цю гру. Чорт забирай. Зникнути? Чи означало це померти? Обірвати своє життя або, наприклад, зникнути, як у рамках програми «Захист свідків»? Сенс був незрозумілий. Але я не міг сказати «ні», інакше Сеті перемогла б. І якимось чином я знав, що станеться, якщо вона переможе. Вона зніме свою маску, а під нею виявиться... Здригнувшись, я простягнув свою картку, а кролик свою. Так. Кролик заговорив, тільки одне слово. Я намагався не уявляти, як її позбавлений шкіри язик вимовляє невиразне «виклик». Моє серце забилося швидше. Добре, ти, мама, тато, Джулс, усі, кого ми знаємо, ви більше ніколи мене не побачите. До кінця мого життя. Як би старанно ви не шукали. І як би ви не витрачали свої гроші, щоб знайти мене. Нічого не вийде. Я зникну. І коли це станеться, я виграю цю гру. Повітря між нами затремтіло, наче щось закарбувало мої слова, випалило на моїй душі. І я раптово зрозумів, що насправді зникну. І фактично перестану існувати. Якимось чином я абсолютно не переживав з приводу всього цього. Прощавай, Сеті. Я повернувся, схопив свою сумку і вийшов. Поїхав до наших батьків, щоб востаннє сказати їм, що люблю їх. Коли я по черзі обійняв маму і тата, вони здавалися здивованими. Їх здивування посилилося після мого прохання доглянути за Сеті. Я просто сподівався, що цього буде достатньо, щоб урятувати сестру. Щоб не ховалося під тим моторошним костюмом, це було частиною гри. Гри, яка мала повернути все назад, щойно я зникну. Просто потрібно було зникнути. За ким? Запитав тато. Він із роками почав погано чути. Хто така Сетті? Мам, я кажу про мою сестру. Я раптом замовк, випадково кинувши погляд на камінну полицю. 3 дні тому, коли ми з Сеті грали в цій самій кімнаті, вся полиця була заставлена сімейними фото. Банальними, дитячими фото нас 3, Сеті, Джулс і мене. Але зараз на тих самих фото нас було лише 2. Я і Джулс. Поки я стояв, намагаючись усвідомити, що відбувається, мама штовхнула тата ліктем. Пам'ятаєш, у дитинстві тобі прикидався, що у нього є молодша сестричка. О Боже, і справді. Тато, посміхаючись, обернувся до мене. І щоразу, коли робив щось погане, звинувачував у цьому Сеті. Я навіть не дослухав, вибігаючи за двері. Я прийняв виклик. Я сказав, що зникну, не вона, але Сеті. Я перевірив свій телефон, електронну пошту, месенджери. Але не було ні фото, ні повідомлень, ні будь-яких свідчень у соціальних мережах про те, що моя сестра коли-небудь існувала. Ні в сьогоденні, ні в минулому. Я зателефонував Джулс, але вона сухо сказала те ж саме, що й наші батьки. Що Сеті була уявною молодшою сестрою, яку я вигадав, щоб звалювати на неї всі витівки, які я робив у дитинстві. І гру придумав я. Я розробив її. Я виступаю в ній гарантом, і я проводжу її вже кілька років.
Коли я нарешті дістався дому, кролика вже не було. Карти так і залишилися лежати на столі. Останнє нагадування про те, що Сеті коли-небудь існувала. Хоча поруч лежала серветка з надряпаним написом «Перехоплення». Люди досі пишуть мені, запитують, чому я не проводжу гру. Правда в тому, що... Добре. Правда в тому, що серветка – єдиний доказ існування Сеті, написана її власним почерком, з часом зотліла. Швидко, занадто швидко, і я навіть сам не впевнений, у що вірити. Але я скажу вам ось що. Якщо колись хто-небудь запропонує зіграти в гру, а ви б, незалежно від того, яким буде приз, не робіть цього. Воно того не варте. Не повторюйте мою помилку.